Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Спортпідсумок» щодо останніх спортивних новин. Хто перший до фінішу? У Хмельницькому влаштували справжні автоперегони. Змагання з дрейг-рейсингу носили благодійний характер. Хмельничани разом з автолюбителями з Вінницької та Тернопільської областей ганяли не лише для душі, а й заради збирання коштів для купівлі транспорту для бійців у зоні АТО. Як це було? Дивіться далі. Максим із Хмельницького близько 10 років за кермом. Коли дізнався про змагання, одразу вирішив долучитися. Тим паче і бажання було, і машина в належному технічному стані. Сідай за кермо і отримуй незабутні враження. Там на фініші то адреналін зашкалює просто. Ну, аж руки, ноги трусяться, це зрозуміло. На фініші, ну, щастя того, що добився свого. Поки одні ганяли, інші вболівали. На змагання ми прийшли взагалі, щоб подивитися, підтримати хлопців, які виступають. Захотів подивитися на гонки, хто виграє. Мені дуже цікаво. Цікаво подивитися на змагання. Вперше і тому і прийшла. Взагалі класно, вже не перший раз приходжу. Супер, клас. Дуже круто подивитися. Перший раз такі емоції, трохи жарко, звісно, але нам подобається. Так, але враження будуть яскраві. Та головне, заради чого влаштували спортивні перегони – це підтримка бійців у зоні АТО. От на минулому тижні ми повернулися зі Сходу, і тому була ідея провести цю акцію в рамках благодійного збору коштів для забезпечення автотранспортом, тому що дійсно там проблема з машинами. Усі кошти, які зібрані за вхід, тобто це 30 гривень, і усі кошти, які наші волонтери, дівчата зібрали в скрині, будуть спрямовані саме на покупку цього автомобіля. На змаганнях було зібрано близько 11 тисяч гривень. Маєте велосипед? Гайда подорожувати. Хмельницький мандрівник Сергій Толстіхін на двоколісному об'їздив Білорусь, Литву та Польщу. У дорозі чоловік пробув 21 день, протягом яких проїхав більше 2,5 тисяч кілометрів. Це не перша така веломандрівка Сергія. У яких країнах він ще побував і чому обрав для себе саме такий спосіб подорожування, дізнаємося з наступного сюжету. Через годину в Сергія починаються заняття. Він викладає польську мову. Та це не єдине його захоплення. Сергій любить подорожувати. Причому верхи на велосипеді. А починалося все доволі просто. Спочатку, завдяки двоколісному, чоловік покращив фізичну форму. Наприклад, коли бігаєш, то втратив мотивацію, не хочеться тобі. Розвернувся, пішов додому. А як на велосипеді заїхав десь в поле 50 кілометрів, ну то хочеш, не хочеш, а повернутися треба. На цьому Сергій не зупинився. Вирішив на двоколісному побачити світ. Перший далекий виїзд здійснив у 2013 році. На велосипеді він проїхав від Харкова до Рима. Сталося це досить несподівано. І взагалі в моєму житті це був такий певний перелом. Я досить таки себе сильно змінив, бо були дні, коли через не можу вже якісь там 180 кілометрів десь там посеред Альп, ті горки такі, що на них швидше пішки зайдеш, ніж вийдеш на велосипеді, а їхати треба. Після тієї мандрівки до Риму я зрозумів, що я є вже, можна сказати, від веломандрівок залежний. І без них жити не можу. Нещодавно Сергій Толстіхін повернувся з чергової подорожі, під час якої відвідав 3 країни. Ми відвідали в Бердичеві санктуарій Матері Божої Бердичівської. В Білорусі ми відвідали Буцлав, це таке село невеличке, але там знаходиться найпотужніший паломницький центр. Так само ми відвідали санктуарій Матері Божої Остробрамської у Вільнюсі і санктуарій у Варшаві. На цьому веломандри не закінчуються. У нас зараз є так два плани – А і Б. План А більш масштабний – це проїхати наступний рік у Францію, Іспанію і Португалію. Так само відвідати 3 паломницьких центри. У Франції – це Лурд, в Іспанії – це Сантьяго де Компостела і у Португалії – це Фатіма. А план Б – це за 30 днів відвідати 18 країн в Балканах. Серед найближчих цьогорічних планів Сергія – участь у патріотичному велопараді до Дня Незалежності, що відбудеться у Хмельницькому в день свята.
Подолянам усі вершини під силу. Скелелази з Хмельницького та з Кам'янця-Подільського зійшли на вершину Чон-Алайського хребта. Гора розташована на кордоні між Таджикистаном і Киргизстаном. У складі експедиції подоляни піднялися зі сторони Киргизстану за маршрутом складності 5А. Це один із найважчих підйомів. Новини футболу. Чотири шкільні команди взяли участь у футбольному турнірі до Дня вшанування пам'яті загиблих правоохоронців. Змагання є традиційними і проводяться у Хмельницькому щорічно. Яка з команд взяла кубок цього разу? Дивіться далі. Дуже до вподоби, що саме молодь підтримує здоровий спосіб життя, проявляє активну громадянську позицію. Ми це пересвідчилися, бачимо. Я думаю, з такою молоддю України має майбутнє. Ці хлопці зі шкіряним м'ячем на ти. Цього разу грають з особливою завзятістю не лише для душі, а й задля перемоги. У перервах між матчами міркують, яким повинен бути зразковий правоохоронець. Справжній міліціонер має бути сміливий, небайдужий до людей, завжди має бути відповідальним. Я вважаю, що це важка і дуже відповідальна професія. Хочу бути міліціонером. До змагань підлітки підійшли серйозно, грали на повну силу. Та як і годиться у змаганнях, були визначені переможці. Золоті медалі турніру здобула команда «Спортлідер-1». Ми все літо грали на прем'єр-лігу, одночасно готуючись до цього турніру, проходили збори і от результат. Другими стали хлопці з «Поділля-1». Бронзу взяла команда «Поділля-2». Були переможці і в індивідуальних номінаціях. Кращий воротар був признаний гравець команди «Поділля-1». Осипчук Ярослав, а кращим гравцем був гравець «Спортлідера» один – це Лепа Максим. Усі гравці були відзначені нагородами. В обласному центрі визначили переможців всеукраїнського футзального турніру «Кубок свободи». Головний трофей змагань взяла команда «Ураган» з Івано-Франківська. Хмельницький «Спортлідер Плюс» здобув срібні нагороди. Загалом участь у цьогорічних футзальних баталіях узяли 4 команди. Як грали? Далі в сюжеті. Спочатку спортивний талант випробовували Івано-Франківський «Ураган» та Херсонський «Продексим». Обидві команди зі старту зайняли активну позицію. Першими м'ячем у ворота поцілили футзалісти з Херсону, та перевага була на їхньому боці недовго. Івано-Франківці не стали зволікати і за лічені хвилини зрівняли рахунок. З нічиєї почали, нею ж закінчили. Кожна з команд тричі перехоплювала ініціативу. Наступними гру розпочали Хмельницький «Спортлідер Плюс» та Львівська «Енергія». У першому таймі господарі турніру міцно тримали оборону воріт, не залишивши шансів супернику. У другій частині матчу футзалісти з міста Лева активізувалися, та це лише надавало наснаги місцевим лідерам. Зустріч закінчилася з рахунком 5-2 на користь подільської команди. Другий змагальний день розпочали Хмельницький «Спортлідер Плюс» та Херсонський «Продексим». Протягом гри суперники створювали гострі ігрові моменти, та поцілити м'ячем у ворота не виходило в жодного. Зустріч закінчилася з рахунком 0-0. Наступними на майданчик вийшли Львівська «Енергія» та Івано-Франківський «Ураган». Гравці заволоділи глядацькою увагою з перших хвилин матчу. А все через напружені моменти, якими був насичений увесь матч. Рахунок цієї зустрічі – 4-3 на користь «Енергії». Третій день турніру розпочали місцеві лідери та Івано-Франківський «Ураган». Хмельничани були налаштовані рішуче і розпочали із нападу. Та в другому таймі ситуація кардинально змінилася, ігровою ініціативою заволоділи івано-франківці. Зустріч закінчилася з рахунком 5-2 на користь «Урагану». Підсумок завершального матчу турніру – це була гра Херсонського «Продексима» та Львівської «Енергії», тут нічия 2-2. Отож, першу позицію в підсумковій турнірній таблиці посів Івано-Франківський «Ураган». Другим у списку став Хмельницький «Спортлідер Плюс». Чільну трійку закрила Львівська «Енергія». Їм до лиця і білий халат, і спортивна форма. Медична збірна України здобула перемогу в Кубку світу Воджел Кап 2015, що відбувся в США в рамках Чемпіонату світу серед лікарів. Команду співвітчизників очолив хірург, голова військово-лікарської комісії УМВС України в Хмельницькій області Василь Ілюшин. Алерголог, гінеколог, ендоскопіст, невропатолог, отоларинголог, травматолог, уролог і хірург. Такий склад медичної збірної України з футболу. Лікарям за 40, працюють у різних областях України, а з 2012 року разом грають за синьо-жовті кольори. Нещодавно команда повернулася переможцем із міжнародних змагань – Кубку світу Воджел Кап 2015. У її складі зіграли й українські спеціалісти, які зараз працюють у Литві та в Лос-Анджелесі. Формат турніру передбачав змагання спочатку в груповому етапі, як груповий етап. Ось ми посіли в своїй групі перше місце, обігравши команду з Великої Британії і зіграли в ніч з господарями турніру командою Сполучених Штатів Америки, а також чемпіонами на той час командою Бразилії.
Посіли перше місце і вийшли в півфінал на наших друзів-лікарів з Литви. Зустріч з литовцями закінчилася з рахунком 6-1 на користь українців. У фіналі наша команда зіграла зі збірною, до якої увійшли лікарі з Росії та Угорщини. Була дуже вперта, сильна боротьба. Видно, Господь Бог був на нашій стороні. Обіграли 4-3. І, можна сказати, вирвали перемогу на останні хвилини. Були сльози радості, сильні емоції, незважаючи на вік. Та раділи не лише самі гравці. Дуже приємно було відчувати сильну таку емоційну підтримку наших українців, які працюють, проживають в Лос-Анджелесі. Люди з символікою державною підходили, з прапорами, співали гімн України. Одна перемога вже є, інші в найближчих планах. Результат є. В перспективі поїздка в Каталонію в 2016 році. Сподіваємося, що ми виступимо на гідному рівні, тим більше підняли планку до такого рівня і з'явилася мотивація в багатьох спеціалістів, які ніколи не приймали участь в таких змагань по всій Україні. Ось думаю, що потенціал у нас дуже великий. До іншого. На Хмельниччині триває всеукраїнська акція «Олімпійське літо». Цього разу воно завітало до села Головчинці Летичівського району. Діти, а їх було близько 150, змагалися у веселих стартах і грали в дартс. У підсумку найкращою виявилася команда «Спарта». А у змаганнях на влучність перемогли Дмитро Слісарчук і Богдана Рибачук. Організатори заходу, обласний центр «Спорт для всіх» і обласне відділення Національного олімпійського комітету України відзначили переможців пам'ятними призами. На сьогодні це всі новини. До нових зустрічей!